Полювання на нелегалів. На Прикарпатті працівники управління Трансбезпеки та правоохоронці перевіряють неліцензованих перевізників. У рейди вирушають з самого ранку і майже одразу перехоплюють порушника. Його зупинили за порушення правил дорожнього руху, а виявили відсутність ліцензії на перевезення. У вас автомобіль переобладнаний більше 8 місць, знаєте? Всі ліцензії? 8 місць. Я якраз дозволяю вам провадити даний вид діяльності. Ліцензія в мене закінчилася, бо я не платив зразу, а я подав у Київ на це. Мають мені от-от з дня на дня на день бути ліцензія. Наразі ліцензія відсутня. Що ви зобов'язані спочатку виготовити всі дозвільні документи, ну, всі надають дозвіл на перевезення пасажирів. За 10 днів таких інтенсивних рейдів на Прикарпатті виявили вже близько 20 нелегалів. І такі перевезення, кажуть в Укртрансбезпеці, в області систематичні. У нас є приблизні орієнтири, місця, де зупиняються, звідки відправляються нелегальні перевезення. І це, зокрема, місто Долина, зокрема, місто Калуш, Надвірна, Коломия. Ну, всі дороги, звичайно, ведуть до Івано-Франківська, і вони всі приїжджають на залізничний вокзал. В більшості в цьому випадку. І вони забирають в ліцензійного транспорту весь потік пасажирів і, відповідно, здійснюють ці нелегальні перевезення. Найбільш небезпечними поїздки з нелегалами є для самих пасажирів. Такі перевізники не контролюють стан здоров'я водіїв перед виїздом на маршрут, а також не несуть відповідальності за технічний стан автомобілів. І часто їх незаконно переобладнують на більшу кількість місць. Чому у вас більше 8 місць? У мене не більше 8 місць, у мене 8 місць. Можете відкрити, щоб у мене якраз 8 місць. Ну, щоб ми відкрили, порахували сідушки. Не пасажири, а сідушки. Скільки у вас сідушок? Зараз на даний час знаходиться. У мене 8 місць. 8 місць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, тут одно місце. Ну, як одно, будь ласка, ну відкрити. Як одно? Можна? Ну як одно? А ну, будь ласка, вийдіть. Двійна сідушка встановлена технічною характеристикою. Дві сідушки, бачите? Підійдіть, будь ласка, Роман Романович. Та я бачу, ну, бачу. Значить, що у вас переобладнаний автомобіль. Пишуть в свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, що у вас 8 плюс 1, у вас є 10 плюс 1. У вас має бути тихогляд на цей транспортний засіб. Більше 8 місць має бути що? Тихогляд. Пройдіть, будь ласка, ми складемо на вас постанову. Порушникам загрожує штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. І відповідальність за нелегальні перевезення несуть самі водії, які перебувають на маршруті. Ми зупиняємо нелегальних перевізників, перевіряємо посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий полюс, ліцензію. Якщо є відсутні якісь документи, значить спільно складає Укртрансбезпека протокол і направляє в суд. Надалі такі рейди в області планують зробити регулярними. Особливу увагу перевіркам приділятимуть у святковий період, коли збільшиться пасажиропотік. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.